крісло губернатора Каліфорнії посів улюбленець Голлівуда із зовнішністю кіноактора демократ Гевін Ньюсом. 51-річний політик підтримує ЛГБТ-спільноту, обіцяє жорстко контролювати продаж зброї. А ще він обіцяє легалізувати марихуану та є одним із запеклих противників політики Трампа. Гевін Ньюсом знявся у безлічі гумористичних та документальних ток-шоу. Однак на своїй інавгурації зіркою був не він, а його трирічний син. Маленький Дач сидів на руках у батька, а потім блукав сценою зі своєю ковдрою, звеселяючи глядачів. Коли ти в першу чергу тато, а потім політик.